У столиці відбулося продовження засідання чергової 7-ї сесії Київської обласної ради 8-го скликання. Одне з головних питань, яке розглядали, стосувалось передачі Біличанського лісу поблизу села Коцюбинське до території Києва. Небайдужі громадяни зібрались під будівлею облдержадміністрації, аби привернути увагу до цієї проблеми. На місці побували наші журналісти. Із самого ранку під приміщенням обласної ради люди вимагають не допустити передачі Києву Біличанського лісу. Адже, за їхніми словами, столиця неефективно розпоряджається зеленими зонами. Потреби в цьому передачі лісу від Коцюбинського до Києва люди не бачать, і я, власне, не бачу. З метою привернути увагу до того, що за хабарі столичних забудовників хочуть ліс, який належить громаді, передати місту Києву. На думку активістів, за останні роки територія зелених зон у столиці зменшилася, а новобудов значно побільшало. Знищується під висотну забудову, під розміщення торгівельних центрів. І є велика підозра, що єдина мета Києва, який ще не навів ладу на своїх зелених зонах, це лобіювати інтереси київських забудовників в області. Тож найгарячішим питанням на засіданні 7-ї сесії обласної ради було голосування за передачу лісу у власність Києва. До сесійної зали прийшли активісти. Вони намагалися завадити цьому. Ви мішаєте мені виступати? Ну, будь ласка. Невже ви думаєте, що оцей ваш крик в позитивному плані для вас вплине на рішення? Нікого не влаштовує за свій кошт будувати парки, сквери, дитячі якісь розважальні заклади, тобто робити інфраструктуру. Краще забрати кусок лісу, записати в ДБН ці норми і будуй собі багатоповерховки. І хоча питання про територіальну межу пропонували відправити на доопрацювання, питання все ж ставлять на голосування. Коцюбинське – це територія Київщини, це Київська область, і ми її не віддамо. Сьогодні все ж таки депутати підтвердили це, Київська обласна рада все ж таки скандальне питання не підтримала про передачу території Коцюбинського місту Києву. Також на засіданні розглянули зміни в бюджеті Київщини на 2021 рік на 160 мільйонів гривень. 33 мільйони гривень зайшли субвенції з державного бюджету на закупівлю ПРЛ-тестів та кисневих концентраторів. Зайшла субвенція на закупівлю квартир дітям-сиротам. Прийняли також субвенцію на закупівлю квартир атовцям, переміщеним особам. Крім розподілу бюджетних коштів, проголосували за кілька кадрових призначень і реорганізацію кількох медичних закладів, зокрема Київського обласного онкологічного диспансеру. Наталя Макогона, Ніта Копиленко. Новини «Правда» тут.